Вітаємо, ми сім'я Кривець з Києва. Я мама Наталія, це мої троє дітей Марія, Філіп і Стефанія, молодша. Починаючи з 24 лютого, ми знаходились в Києві. Один день ми знаходились ще в Києві. Потім прийняли рішення, що треба рятувати дітей і поїхали у Київську область на дачу. Там ми знаходились тиждень. Наш тато в цей час жив і працював в лікарні. Він лікар. Але через тиждень, в п'ятницю, коли настали вихідні, він приїхав до нас, і ми прийняли рішення, що треба рятувати дітей далі, тому що події відбувалися дуже несподівано, і нічого доброго ми не бачили, що може якось щось змінитися. Ми зібрали, що у нас було з собою, і виїхали до Польщі. 4 дні ми їздили по Польщі в пошуках помешкання. Нічого не могли знайти, і за збігом обставин нам запропонували помешкання в офісі. Ми дуже вдячні людям, які нас тут розмістили. Ми мешкаємо з іншими 3 сім'ями. У нас є одна кімната, все непогано, але, якщо чесно, ми думали, що це ненадовго. Але ми бачимо, що події затягуються, і треба думати про майбутнє, про те, що будуть діти робити, починаючи з 1 вересня. Ми звертаємось до вас, спонсори, і благаємо по допомогу. Нам дуже потрібні фінанси, як мінімум, для того, щоб придбати якісь технічні засоби, телефон або планшет, або, можливо, якийсь старий ноутбук, для того, щоб моя старша дочка могла навчатися. В школі в Києві вона навчалася в спеціалізованій школі з французькою мовою, з поглибленим вивченням. І залишати це теж не дуже хочеться. Тут є такі школи, але ми поки що на роздоріжжі, ми не знаємо, що буде далі. Також потрібна допомога моєму середньому сину. У нього є вади з мовленням, нам потрібне заняття з логопедом. Це теж вирішується через онлайн-заняття. Тому що тут ми поки що спеціаліста не знайшли. Я працювати не можу, тому що маленька Стефанія, але я працюю безкоштовно, безоплатно, працюю в волонтерському центрі, допомагаю людям, провожу французьку мову безкоштовно. Дуже просимо вас допомогти нашій родині. Дякуємо за увагу.